Є знижки на Долгіт крем та Долгіт гель. До 30% в аптеках подорожних вам та Ощад. Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ. Це відомі слова Пабло Пікассо про українську художницю Катерину Білокур. Три картини Білокур – «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле» – були включені до експозиції радянського мистецтва на міжнародній виставці у столиці Франції 1954 року. Саме «Цар Колос» захопив іспанського художника. І з того моменту поряд із іменем Білокур часто додається теза. Вона та українська художниця, творчість якої полюбив сам Пікассо. Та в цій історії є нюанс. У телеграм-каналі про історію «Back to the Roots» дослідниця Анна Лодигіна опублікувала маловідомі факти про справжній бекграунд компліменту Пікассо. Вона пише, гарні історії часом мають друге дно, не таке вже й привабливе. За словами Анни, слова Пікассо мали під собою політичне підґрунтя. Справа в тому, що Пікассо був членом Компартії Франції і незадовго до виставки мав скандал через опублікований портрет Сталіна. Його Пікассо написав на замовлення Луї Арагона для випуску місцевої газети з нагоди похорону радянського вождя. Портрет Пікассо виходив за рамки соцреалізму, улюбленого радянського жанру. За основу фото Сталіна з юності, на додачу з'явилися вуса. Французи назвали картину «Жінка з вусами», звинувачуючи Пікассо у тому, що він насміхався зі Сталіна. Тоді ж Пікассо натякнули, експериментувати із образом вождя, хоч він уже і в труні, погані забавки. Одним зі способів викрутитися Пікассо обрав так звані вчасні компліменти. Тож, коли на виставці в Парижі Пікассо побачив роботи української народної художниці, яка мала уособлювати розквіт українського села в умовах колгоспного ладу, він і озвучив комплімент. Наостанок Анна Лодигіна додає, про свій успіх у Парижі Катерина Білокур навіть не підозрювала. Крім того, так звана селянка-колгоспниця Катерина, якою її представляли совєти, жодного дня не працювала у колгоспі. І найнеприємніше – дві експоновані у Парижі роботи «Цар Колос» та «Берізка» не повернулися. Чи їх викрали, чи перепродали – невідомо. Однак напевне, що Пікассо тут ні до чого.